Всім привіт! Я в себе на каналі довго не знімала теги. І зараз поясню чому. Тому що більшість тегів я вважала, що вони оцінювально-порівнювальні по відношенню до інших дівчат, до інших вишивальщиць. І якщо є в мене можливість не обідати людину, я постараюсь не обідати людину. Взагалі в мене такий характер, що йшла по селі, напали собаки, але нічого, я відгавкалась. Поспорити і когось достати запросто. Але якщо можна це не робити, я це не буду робити, поки мене не зачіпають. Але теги, так поставлені багато питань в тегах, які я передивлялася. Я практично всі теги, які є на YouTube, які дівчатки час від часу знімають відео, я їх передивлялася. Але питання поставлено так, що відповідь або одні 50% обідать, або другі. І ну я маю на увазі, в мене багато наборів для вишивки. І не треба мені завідувати. Або паралельно. В мене один набор для вишивки. Відшила, купила новий. І смисла я не бачу в цих ваших запасах. І кожна з цих відповідей, ну, поневолі когось задіне. Та не питання в тому, скільки людей відпишеться чи поставить дізлайк. Питання в тому, що ну, це наша думка, і вона не завжди може сприйнятися іншою людиною. Так, як ми собі думали, там, необідно відповісти на цей тег. Але от накрило мене, прорвало, і мені захотілося теги знімати. Що з того вийде, поняття не маю, але я подумала, запишу, передивлюся. Не сподобається, не буду вигружати. Якщо більш-менш нічого, вигружу, ну, повисить день-два, подивлюсь на реакцію людей. Якщо що, удалю і зроблю вигляд, що його не було. Так що почати я хочу з тега від Жанни Рон, рукодільний тег. Перше питання. Як почалось ваше знайомство з вишивкою? Знайомство моє з вишивкою розпочалося в тому віці, коли я себе ще не пам'ятаю. Я маю на увазі те, що мої обидві бабусі жили на Тернопільщині, і коли мене привозили до них в села, то мене ложили зверху на ліжко, як нас кажуть, поміж подушки. Так було заведено раніше, що на ліжках стояли отак ребром вишиті подушки з великими зашитими частинами. Хто з Західної України чи побував тут, знають, що подушки тут метр на метр і набиті так, що на них не сплять, а сидять. Вірніше, не лежать, а сидять. Настільки вони такі великі. Але це більше декоративні подушки. І от оці вишиті подушки лежали зверху на ліжках. І мене маленько завжди між них ложили, щоб я нікуди не скотилась. Вишивати саме, коли я почала, напевно, це ще був той час, коли я до школи не ходила. А мені діватися не було куди. Мене вдома, в родині завжди всі вишивали. Хто гладдю, хто хрестиком, хто мережкою, завжди всі вишивали. І тут навіть не стояло питання, чи мені вчитися, чи ні. Там бабуся це робить, мама це робить, чи ще хтось це робить. Мені хочеться попробувати, що це таке. Отак я почала вишивати. Що я вишивала? Ну, звичайно, це якісь салфетки були. Я пам'ятаю, що це були салфетки червоними і чорними нитками. Я їх вишивала. Де вони, яка їх доля, навіть не догадуюся. Друге питання. Любіме направлення у вишивці. Хрестик. Однозначно хрестик. Гладдю колись пробували. Мережка для мене хочеться, але, як то кажуть, страшно. Ну, я розумію, що то з часом, з практикою все вивчається. Ну, мається на увазі моє улюблене вишивці – це хрестик. Півхрестик при там, дрібненькій канві великих розмірах, але це якби модифікація хрестика того ж самого. Третє питання. Ваш любимий производитель вишивки і рукоділля. Тут я буду попсова. Dimensions. Без варіантів. Яке кількість наборів ви покупаєте? Або якому кількість схем ви одразу ж підбираєте муліне? Це четверте питання.
питання. Тут є два питання. Значить, яка кількість наборів в мене купується? Кількість наборів в мене купується обмежена. Не дивлячись на те, що в мене їх там, певно, штук 30 є, я не рахувала, якщо чесно. Не хотіла рахувати. В якийсь момент я зупинилася, і в мене не буває такого, що піду, я по магазину прошвернусь, може, якого наборчика виберу. В мене такого не буває. Я собі це пояснила на тому випадку, коли в мене були набори поварята, оригінальні набори, які я чогось в якийсь момент вирішила, що я мушу їх просто відшити. І ці набори в кількості 6 штук були мені подаровані чоловіком. І я з нього не вийшла ні одного. Тому що дуже скоро вони мені перестали подобатися. І от я собі так подумала, що а скільки таких може бути в мене ще наборів? Знаючи мій характер, я зараз про себе говорю. І тому я вирішила, що на близький час, на кілька років, в мене є що вишивати. А помаленьку, там час від часу, якщо щось сподобається, немає ніякого такого тормоза мені для того, щоб не купити. Ні, захотіла, купила. От літом купила 3-4 наборчика. Але от такої масової закупки, яка в мене була ще роки 3 назад, в мене такого немає. Тому що я себе якби сама собі пояснюю, сама собою договорилася. А на рахунок якому кількості схем ви зразу підбираєте моліне, отут буде оцінювальна, порівнювальна відповідь. А для чого? А для чого в пакет складати схеми, канву і моліне, які може потім буду колись вишивати? У мене є комод з повною колекцією ниток DMC. В мене є шухляда в комоді з канвою. В чому проблема? Дістала, відрізала, достала номера ниточок і вишиваю. А для чого його в пакет складати? От не розумію. От хоч бейте мене, не розумію. Тут просто це не моя тема зовсім. Далі. Скільки робіт ви вишиваєте в течені 2-3 місяців? Якщо не будемо наступати мені на болюче місце, на мої піони, тоді не будемо до уваги брати цю картину. Тоді я скажу, що в мене в середньому великий дім відшивається від 1,5 до 2,5 місяців. І відповідно 2-3 місяці – це один великий дім в мене відчувається цей час. Шосте питання. Які привички імеєте садять за вишивку? Точно не руки бігти мити. В мене привичка. І я не кожен раз після котлет жарних йду вишивати. Так що, коли я знаходжуся вдома, я не бігаю руки мити. Знову ж таки оцінювально-порівнювально. Проїхали. У мене головне, щоб було моє місце, моя привичка вишивати на своєму місці, в своєму куточку, де в мене все під рукою. І щоб в мене була можливість відкривати балкон, щоб через кожні півгодинки покурити. На рахунок цього тема закрита. Сьоме питання. Скільки часів підряд ви можете просидіти за любимим заняттям? Якщо брати на години під вишивку, я можу довго сидіти. Добу точно можу. Але якщо точніше сказати, скільки я сиджу за вишивкою, не піднімаючись зі стільця, то це не більше 30-40 хвилин. Тому що мені потрібно встати через деякий час регулярно і зробити зарядочку для спини. Іначе в мене буде боліти спина, і вона мені не дасть просто довше повишивати. Восьме питання. Дарите ли ви свої роботи кому-то ще? Я з тих жадін, які не хочуть нікому нічого дарувати своїх робіт. Хочеться комусь вишивки, голку в руки, YouTube в помощ і шити набори. Нема чого роздарювати. От ні, жадіна я на рахунок цього. У мене одна робота подарована тільки моєму майстру-брехмахеру,
Одна робота поїхала за кордон, була продана. Одна робота в чоловіка на робочому місці. Дві картинки я відшила сестричці. І одна картинка була подарована бабусі, яка мене навчила вишивати. І після того, як вона померла, ця картина знаходиться у моїх батьків. І ще такий може бути от варіант, що син з невістою в себе в квартирі захочуть мати мою вишивку. Взагалі без проблем, я їм віддам, я собі ще вишию. А так дарувати – ні. І, по-перше, жадіна, як я сказала, а по-друге, я не вважаю вишивку як подарунок, вишивку за подарунок. Ну, не вважаю вишивку за подарунок. Погоджується зі мною хтось, не погоджується, не в тому питання. Я зараз говорю за себе. Якби до мене хтось прийшов на день народження з вишитою картиною, я би дуже довго стояла з такими очима і з таким щирим здивуванням. Яка мені різниця, що хотіла вишити ця людина і що вона мені хотіла подарити? Те, що мені треба, я сама собі вишу. Ну от, така я злюка на рахунок цього. Дев'яте питання. Саме лучше місце для вишивки, на ваш взгляд? Саме краще місце – це там, де мені комфортно. А мені комфортно там, де я знайшла собі робочий куточок, від того, на ньому мені найзручніше вишивати. Не сидячи за столом, але от так забившись норкою в куточок. Десяте питання. Що предпочтете? 5 дешевих наборів или 1 дорогой? 5 лукасів одному Custom Crafts. Я думаю, ви розумієте, про що мова. Не завжди дорогий набор – це хороша якість. І не завжди 5 дешевих наборів – це 5 паршивих наборів. 11 питання. Хто-небудь із вашого окруження увлекся вишивкою після ваших вишитих робіт? Ні. Тому що, так як я жадіна із своєї роботи, нікуди не ношу, нікому не дарую і нікому не показую. Ну, там в телефоні, можливо, коли зайде за це мова, якісь фотографії. А так, взагалі, ні. І навіть не стараюся когось загітірувати в цю секту, затягнути. 12. Саме крупна покупка в вашому хобі. Ножнички сажу. Поки що це в мене найдорожчі покупочки з всіх моїх покупок вишивально-в'язальних. Так от сталося. 13 питання. Ваш любимий магазин, інтернет-магазин вишивки і рукоділля. На рахунок магазинів офлайн, магазинів в місті. Тут печалька. Мені простіше переплатити за доставку, навіть якщо я небагато чогось купую. Нажати на кнопочки і зробити покупку через інтернет, аніж піти в магазин, 100% зіпсувати собі настрій, вислухати фирки в черзі. Ну, скоріше всього, так воно і буде. А ще для мене гірше – це нарватися на чиїсь поради. Гірше, аніж от без мого спроса і мого питання мені хтось щось починає радити, дуже мало чого можна знайти. Ну, така є людина. Я розумію, що є люди, яким потрібна допомога, для цього є консультанти, які їм радять, чи продавець, якщо він обізнаний. А мені, коли мене консультант в будь-якому магазині запитує, що вам запропонувати, це відразу до побачення. Якщо людина не розуміє, що мені не треба нічого рекомендувати, ні впарювати. Тому от гірше, ніж починаються розсуждення, а для чого вам цей розмір голки? Це ви собі таке придумали? Чи це ви собі таке накрутили? А от попробуйте оце. І от в офлайн-спілкуванні від цього, не спортивши собі настрій, відмазатись нереально.
Тому для мене простіше от з технікою, нажала на кнопочку, замовила, прийшла, заплатила, отримала. Дякую. А з інтернет-магазинів, особливого такого магазину з таким вау-ефектом для мене, що ой, супер, там все, в мене немає. Я в кількох магазинів замовляла, деякі пам'ятаю, деякі вже навіть не пам'ятаю. Ніяких в мене таких якихось проблем чи розборок з магазинами, неприємностей не було. Були якісь косячки, якісь непорозуміння невеличке, все це вияснялося. Але щоб сказати, що є один магазин, в який я в першу чергу біжу дивитися, чи там в першу чергу замовлю, якщо там є щось. Ні, немає в мене такого, любімки немає. Далі. Питання номер 14. Які у вас були неудачі в любимому ділі? Неудачі. Це не було вибрані набори. Маркер, який мені вивів канву в наборі. А так, ніяких більше таких інших проблем вроді не було. Питання номер 15. Якщо у вас так називаєма хам'яча норка, що в ній є? Є, звісно. Є комод, є про нього відео, є мої наборчики перебрані, є комод з Моліне на бабінках, вся колекція DMC і частина кіровських ниток. Да. Там пару штучок гами є, ну, шкатулочки з всякими голочками, ножничками, всякими там додатковими бабінками. Ну, всяка така дрібідінь, яка в мене має бути. Тому що в мене, коли я займаюся чимось, захоплююсь, от хобі, та й не тільки захоплююсь. Я така людина, що з мене мої друзі колись сміялися, що коли знімався мультик «80 днів вокруг світа» про Віллі Фога і паспорту, то це вони не знали, що ще я така є. У мене подружка, коли їде документи здавати, і каже, блін, забула степлером скріпити. Я відкриваю бардачок і дістаю її степлер. Коли в мебельному магазині ми стоїмо, дивимося на меблі, кажемо, чи ж ми метра не взяли, щоб замірити. Я дістаю маленький пластиковий такий метр, щоб замірити відстані між шухлядами. Я не знаю, як так стається, але в мене якби наперед має бути все куплене і організоване. Якщо мені попадається на очі щось таке, що мені може пригодитися в вишивці, я скоріше всього його куплю і воно в мене буде. Тому хоч нора в мене не є, не знати, яка величезна, це не руконільна кімната, це просто куточок в кімнатці. Але в мене тут здається, от все, що мені може бути потрібно, це в мене сюди і стягнуто. Далі питання номер 16. На скільки років вперед у вас розписані всі вишивальні процеси, яким ви вже підібрали муліне або куплені повноцінні набори? Ні, наскільки в мене не розписано, тобто я можу так приблизно прикинути, що в мене там наборів років на 5, 7, 10. І то я точно не можу сказати. Але не підібрано точно в мене ні до яких наборів муліне. В мене все би підбиралося в той момент, коли би я хотіла підбором щось вишивати, чи по купленій схемі без канви і ниток, як наприклад. А ніякого списку в мене робіт, яка за якою йде, такого в мене немає. І я не хочу себе такими списками обмежувати. Це так навіяло. Слідуючий буде от такий набор. От так в мене все відбувається. От такий був в мене мій перший тег. Дякую автору за цей тег. Дякую вам, що передивилися його, що послухали. Нікого не хотіла образити. Це в першу чергу, це щиро. Вам дякую всім за перегляди. І па-па!